Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Котовська. Потім у випуску дивіться про таке. На Тернопільщині посилили карантин. Відзавтра заборонено відвідувати спортивні зали та приміщення кафе і ресторанів. Під час грози в Тернополі блискавка влучила у дві багатоповерхівки, підтопило 5 вулиць. На одній із них близько години були затори. На вулиці Степана Будного в Тернополі почали фіксувати швидкість руху автомобілів з допомогою пристрою TrueCam. На Тернопільщині посилили карантин. Відзавтра заборонили відвідувати приміщення закладів громадського харчування і спортивні зали. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні техногенної комісії, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, в області скасовують адаптивний карантин, бо показники захворюваності на COVID-19 перевищують норму. Показник інцидентності у нас сягає 17% і більше. В деяких районах, а взагалі це 7 районів області, показник значно перевищує 12, в зв'язку з чим сьогодні було прийнято рішення про заборону масових зібрань, також відвідування ресторанів в закритому типі, дозволено тільки літні майданчики, а також зі збереженням всіх санітарних норм. Заборона фітнес і спортивних залів, де в закритому приміщенні. За словами Володимира Труша, техногенним комісіям Тернополя та 6 районів області, в яких захворюваність перевищує норму, рекомендували ввести додаткове посилення карантину, які саме ці комісії мають вирішувати самі, каже Володимир Труш. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, норма захворюваності на COVID-19 встановлена Міністерством охорони здоров'я – це не більше 12 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу на 100 тисяч населення. За останній тиждень показники такі. Найбільше випадків у Лановецькому районі – 55, у Шумському – 54, у Козівському – 46, у Тернопільському районі – 32, у Збариському – 30, у Тернополі – 28 випадків, у Заліщицькому районі – 22, у Кременецькому – 8, у Бучицькому – 6, в Чортківському – 2, у Бережанському і Зборівському районах – також 2 і у Гусятинському – 1. У Брещівському, Монастирському, Підволочиському, Підгаєцькому і Теребовлянському районах за останній тиждень хворих не фіксували. Заборона масових заходів не поширюється на проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, сьогодні на засіданні техногенної комісії також виділили 45 тисяч гривень, щоб закупити пробірки для лабораторних тестів інструкторам, які будуть на пунктах тестування. Це робиться для того, щоб унеможливити поширення саме коронавірусу, і друге, щоб батьки могли спокійно своїх дітей відправити на пункти тестування, розуміючи, що ті дорослі інструктори, які є саме в аудиторіях, є безпечними для їхніх дітей. На сьогоднішній час, по попередніх даних, ми маємо трішки більше 1500, в зв'язку з тим, що ми маємо деякі коригування наших списків і оця кількість пройде саме тестування. За словами Ольги Хоми, зовнішні незалежні оцінювання будуть проводити цьогоріч з 25 липня по 17 серпня. У ньому мають взяти участь понад 10 тисяч абітурієнтів. Для проведення іспитів за кошти підприємців та волонтерів закупили засоби індивідуального захисту для інструкторів та учасників. Якщо ми говоритимо про самі пункти тестування, то хочу сказати, що на сьогоднішній час Тернопільська область отримала більше 91 тисячі захисних масок, які будуть роздані для усіх учасників, тобто абітурієнтів та персоналу, який обслуговуватиме пункти тестування. Це буде по 2 маски кожному, тому батькам не потрібно переживати щодо закупівлі дітям масок. Наступне. У кожній аудиторії при вході в пункт тестування будуть дезасоби. Ми отримали майже 3 тисячі штук півлітрових банок дезінфікуючих засобів, з якими можуть скористатися усі, хто буде на пункті тестування. Наступне. Отримали більше 700 літрів дезасобу для миття поверхні. Це столів і підлоги у аудиторіях. Також отримали 368 щитків для медичних працівників та стільки ж то захисних костюмів. І отримали 86
6 безконтактних термометрів, які будуть на усіх пунктах тестування, для того, щоб медичні працівники могли виміряти температуру усіх учасників, які заходять саме в пункт тестування. Помер 58-річний житель села Великі Вікнини з Березського району, який хворів на COVID-19. Про це розповів медичний директор районної лікарні Олег Коваль. Хворий поступив у важкому стані. У нього було важке ураження легень, полісегментарна пневмонія спровокована COVID-19. У нього наступила дихальна недостатність і він помер. Він мав супутню патологію. За словами Олега Коваля, сьогодні на стаціонарному лікуванні у цьому медичному закладі з підтвердженим діагнозом COVID-19 перебуває 8 пацієнтів. Загалом у Збаразькому районі від початку епідемії на коронавірус захворіли 53 особи, 25 із них уже одужали. Аби дізнатися, яка ситуація із захворюваністю на COVID-19 у Великих Вікнинах, ми зателефонували сільському голові Василю Коляді. Він сказав, що перебуває на похороні і спілкуватися з нами не може. COVID-19 виявили у вчительки Тернопільської школи номер 3. Про це повідомила директорка цього навчального закладу Руслана Петрокушин. Зараз, за її словами, жінка на самоізоляції з членами своєї родини за межами міста. ПЛР-тест їй зробили близько тижня тому, як контактні особи. Дату проведення повторного тесту на коронавірус вчительці ще не повідомили. За словами Руслани Петрокушин, у їхній школі ще 4 вчителів визнали контактними. Минулої п'ятниці їх протестували. Усі здорові. Зараз школа працює дистанційно. Каже Руслана Петрокушина. Загалом в області за добу виявили 16 нових випадків коронавірусу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди в Тернополі, Шумському, Тернопільському, Збаразькому, Бережанському і Зборівському районах. Місто Тернопіль плюс 2, в тому числі одна дитина. Шумський район плюс 6, Тернопільський район плюс 1. Збаразький район – плюс 5, в тому числі 2 дітей. Бережанський район – плюс 1 випадок – це одна дитина. І Зборівський район – теж 1 випадок – одна дитина. За добу методом полімеразно-ланцюгової реакції провели 154 дослідження, каже Володимир Паничев. За його словами, від початку пандемії протестували 17 565 осіб. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1483 осіб, серед них 1366 дорослих, 117 дітей, 1024 жителі області, які хворіли на COVID-19, вже одужали, серед них 245 медичних працівників померли від коронавірусу в області 27 людей, каже Володимир Паничев. Під час грози в Тернополі на вулиці Тролейбусній 9Б блискавка влучила у будинок. Після того у будинок на вулиці Тролейбусна 12, це будинок Тернопільського сільськогосподарської дослідної станції. Також підтопило 5 вулиць на Миколинецькій. Через воду утворився затор. Автомобілі стояло близько 40 хвилин, повідомив начальник міського управління благоустрою та екології Тернополя Олег Соколовський. Більше про наслідки негоди у Тернополі Ірина Терлюк розповість. Влучила блискавка. Як ми вже потім зрозуміли, блискавка влучила рикошетом з того приміщення, відколола там десь орієнтовно метр квадратний цегли і бетонного покриття і вдарила нам вікно. Вікно вибите було повністю на другому поверсі в кабінеті директора і ось на четвертому поверсі шиба теж розбита, її прийдеться міняти. Те, що залишки ви бачите, це вже так, вже так. І цегла оця порозкидана, дивіться, з якою силою був удар. Блискавки, яка влучила сюди. Налякалася, звичайно, всі, тому що раптово взагалі не було ні грому, ні блискавки, просто потемніло. Потім раптовий такий удар, подібний був дуже на вистріл. І я якраз стояла в приймальні, і двері до кабінету директора були відкриті. Все скло посипалося, ну як в фільмі жахів просто, інакше не скажеш. Дивіться, от що залишилося від вікна, яке досить є надійним і досить міцним. Уламки були розкидані по всьому кабінеті. І що дивно, що вони з такою силою вдарили, що відбивалися від тої стіни, тому що це просто я стояла тут в коридорі, це просто був фонтан бризк. І до того не гриміло, не блискало, просто потемніло на вулиці і раптовий удар як вистріл. Ну, таке було враження, що вистріл. І це все посипалося, і тут крики кругом, всі пищать, кричать, всі налякалися, звичайно. Так, зараз у нас йде демонтаж вікна, повністю демонтуємо, засклимо його тимчасово пленкою,
Ну, а завтра, післязавтра, я думаю, вже вставимо нові вікна. Чекаємо від страхової якісь відшкодування, бо будинок застрахований. Плівка, вона така прозора термостійка, вона ні дощу не пропускає, ні вогню. О, тут другий поверх ніхто не залізе. Два акти, які ми їх і зробили. Завтра ми то все. Під час стихії ми дуже скоро зреагували, через хвилин 20 викликали поліцію, які склали ми адмінакт, вони склали в себе протокол акту, який завтра ми заберемо в них для дальшого підтвердження, і ми склали в себе, що в нас вийшло зі строю. Комп'ютери, вікна, і визвали страхового агента, який ми застрахували приміщення, це теж вони приїхали, все оцінили. Два системні блоки, два комп'ютери і стекло. Також на вулиці Миколинецька через негоду підтопило дороги. Ці кадри відзняв тернополянин Роман Клімчук близько 15-ї години поблизу Ватри. Каже, через воду там утворився затор. Продовження цієї теми дивіться о 20:30. Після дощу також затопило вулицю Загоренко у селі Раштівці Гузятинського району. Ці кадри відзняла місцева жителька Наталія Герасимюк близько 12-ї години. Жінка каже, підтопило 4 житлових будинки, у неї затопило город. За її словами, рятувальників у село не викликали. На вулиці Степана Будного в Тернополі відтепер фіксують швидкість руху автомобілів. Це роблять з допомогою пристрою TrueCam. Про це розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Басилига. За її словами, це роблять, тому що на цій ділянці дороги часто стаються аварії через перевищення швидкості. Як штрафували водіїв, бачила Богдана Сарабун. Патрульні поліцейські вимірюють швидкість руху автомобілів на вулиці Степана Будного в Тернополі. Працюють з лазерним пристроєм TrueCam. За перевищення швидкості зупинили водія легкового автомобіля «Шевроле». Зупинено вас у зв'язку з перевищенням вами швидкості. Саме на населеному пункті рухаєтеся швидкістю 73 км за годину при допустимих 50. Це є причиною зупинки вашого транспортного засобу. Тобто ваше перевищення встановило на 23 км. Приведіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, стосовно реєстрації транспортного засобу та страховий полис. Водій автомобіля Ігор Цінявський розповів, за перевищення швидкості його штрафують вперше. Я спішив. Через 10 хвилин за перевищення швидкості зупинили ще одного водія. Він коментувати ситуацію та називати себе відмовився. Інспекторка патрульної поліції Тернополя Лілія Березовська розповіла, з якою швидкістю мають їхати водії на цій ділянці дороги та який штраф за її перевищення. Ліміт швидкості повинен встановити 50 км за годину. Наш TrueCam фіксує швидкість 73 км, це вже є порушення. І вище, це частина перша статті 122 передбачає Кодекс України про адміністративні правопорушення, суму штрафу передбачає в розмірі 255 гривень. Якщо перевищення становить більше ніж 50 км, це вже частина третя статті 122, суму штрафу становить 510 гривень. На цих двох водіїв були винесені адміністративні матеріали за частиною першої статті 122, суму штрафу становила 255 гривень. На оплату даного штрафу водія є 15 днів, 10 днів на його оскарження. Тобто в ці часові рамки він повинен вкласти. З іншого випадку, якщо протягом 10 днів він штраф не оскаржує, протягом 15 не оплачує, сума штрафу подвоїться, відправляється на стягнення виконавчої комісії. Речниця патрульної поліції області Катерина Басилига каже, на вулиці Степана Будного патрульні фіксують швидкість другий день поспіль. Окрім того, що працюють на трасі, це траси міжнародного значення М09, М12, М19 та Р41 траса обхід міста Тернополя. Із вчорашнього дня працюють ще й у місті Тернополі по вулиці Степана Будного. За вчорашній день було зафіксовано 23 правопорушення водіями, складено постанови за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, а саме швидкісного режиму, більше ніж на 20 км на годину. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 23 водіїв, які перевищили швидкість вчора, оштрафували на 255 гривень, каже Катерина Басилига. Нагадаю, використовувати пристрої TrueCam на дорогах області почали 3 грудня 2018 року. Зараз в області їх є 5, каже Катерина Басилига. Студенти кафедри історії України Тернопільського педагогічного університету передали військовослужбовцям на схід України 4 маскувальні сітки. Це 140 квадратних метрів, вагою близько 70 кілограмів, розповів доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. За його словами, сітки сплели перед карантином на прохання другокурсника цієї кафедри, який служить в окремому розвідувальному батальйоні.
Це серверна кімната історичного факультету, яка зараз слугує складом. Тут зберігають тканину, основу та маскувальні сітки. Першокурсники виносять 4 завершені маскувальні сітки, щоб передати їх на схід. Другокурсник Роман Влох телефонує до товариша військовослужбовця, з яким разом навчались, щоб повідомити. Його прохання студенти виконали. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Там дуже поганий зв'язок. Фактично дозвонитися майже неможливо. Хіба потрібно списуватися, і то не факт, тому що постійне якесь виконання завдань, воно не передбачає якогось спілкування. Там служить мій друг, якого я знав ще, зрештою, до факультету, він вчився у нас, але потім він прийняв рішення, що йому потрібно піти на фронт і якось захищати свою країну. Він служить в доволі специфічному роді військ, я не можу називати його прізвище. Юра зателефонував і сказав, що їм потрібні сітки, тому що в них, зрештою, вже закінчилися, і вони там доволі необхідні. Одну з маскувальних сіток плів першокурсник Сергій Петришин разом із одногрупниками. За його словами, під час навчання хлопець долучився до виготовлення 20 сіток. Її площа 30-35 метрів квадратних. Важить вона до 20 кілограм. Її в основному плетуть студенти на один квадрат по двоє студентів. Плетемо ми її в основному 6 годин. Це виходить за один день. Так виглядатиме військова техніка на сході під маскувальною сіткою. Також маскуватимуть снайперські позиції та пункти спостереження, каже Володимир Кіцак. За його словами, колірна гама полотна залежить від сезону. Ці сітки студенти виготовили з тканин природних відтінків – зелених, сірих, коричневих, пісочного кольору та кольору випаленої трави. От за нами, скажімо так, спроба чи реалізація маскування, джип накритий сіткою. Значить, стандартний розмір сітки 4 на 8 метрів, як бачите, на джипі забагато, а на БТР чи БРДМ якраз більш-менш вистачає. Якщо ми хочемо БТР накрити так, щоб він виглядав як горбик, то треба класти відповідно дві сітки. Так ось, сітка основа шовку на один такий власне комплект коштує 200 гривень. Ось, сітку я купляю за свої гроші. У 2020 році для військовослужбовців відправили більше 20 маскувальних сіток, розповів Володимир Кіцак. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. З лютого 2015 року студенти історичного факультету склали 330 маскувальних сіток площею понад 9,5 тисяч квадратних метрів, які передали на схід України, повідомив доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 20:30. І вже за мить в прямому ефірі тема дня. Не перемикайте.